Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». До вашої уваги новини. У студії працює Марія Котенко. О 10:30 у Тернопільській загальноосвітній школі першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов, що на вулиці Лесі Українки, 12А, рятувальники проведуть позапланову перевірку з дотримання правил пожежної та техногенної безпеки. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За її словами, таку перевірку проводять у дитсадках, школах, професійно-технічних та вищих навчальних закладах, гуртожитках та лікувальних закладах. На Тернопільщині до кінця березня мають перевірити понад 1500 закладів. Перевірку проводять по всій Україні згідно з дорученням прем'єр-міністра України Олександра Гончарука. Волонтери громадської організації «Бункер-С» сьогодні продовжать ліпити вареники для бійців на Сході. Страви планують передати на передову 25 січня. Про це повідомила волонтерка Анна Руда. За її словами, також вареники відправлятимуть 28 та 31 січня. Усі три напрямки, куди повезуть вареники, різні. У кожен планують передати як мінімум по 10 відер, в яких по 200 вареників, каже Анна Руда. Саночниця Юліана Туницька з Кременця, яка виборола п'яте місце на третіх зимових юнацьких олімпійських іграх у швейцарській Лозанні, повернулась додому. На змаганнях вона виступала у дисципліні «Одиночні сани», змагалася з 24 юними спортсменками світу. З нею поспілкувалися наші кореспонденти. Це санна траса у Кременці. Тут Юліана Туницька тренується перед змаганнями. Дівчина розповідає, як прийшла у санний спорт. Привів мене тренер Світлана Кравчук в 6 класі. Вона набирала групу, прийшла в клас, покликала. Ну, я почала займатися, там спустилася 7-го віража, сподобалось, прийшли змагання, виграла 2-е місце. Сподобалось вигравати, хотіла вигравати, тому так прийшла любов далі. Це був виїзд на філ. Тоді вже я знала, що таке санний спорт. Це зовсім, ну, це не є Кременець, це не ролики, це полози. І, ну, там я знала, що таке санний спорт, там вже швидкість інша, нові траси, потрібно нове вивчати. Юліана Туницька каже, за 6 років заняття санним спортом брала участь у європейських та світових змаганнях. Перше місце серед дорослих на чемпіонаті України, також чемпіонка України серед юніорів, серед своєї вікової категорії, також чемпіонка Кубку світу серед юнаків А, також срібна призерка Кубку світу серед юнаків, так, що проходила минулий рік в Швейцарії. Юліана Туницька показує свої перші сани. Це є самий корпус обтікач. Під кожного спортсмена він підбирається індивідуально, а чи він має добре лягати, щоб зручно було керувати плечима. Далі це йдуть дерев'яшки. На них кріпляться полози, або, якщо це літо, це ролики. Тренерка Юліани Туницької Світлана Кравчук розповіла, що потрібно для того, щоб здобути ліцензію для участі у зимових юнацьких олімпійських іграх. Основною умовою це була участь як мінімум на 3 етапах Кубка світу. І на 3 етапах ти мав фінішувати і здобути 10 поінтів. Тобто це було відносно неважко, але якщо, наприклад, ну, були такі траси, що ти міг просто помилку отримати, перевернутися і рахуй, в тебе фініша вже немає. Але відносно Юліана зразу була лідеркою серед жінок в своїй країні. Збивали ми ліцензію, це були етапи до самої Олімпіади. Це були 2 етапи в Австрії, 2 етапи в Кінзеї. Там здобували ліцензію всі спортсмени. Ну і там її здобула я. І далі в нас ще був ще один етап в Альтенберзі в Німеччині. Там, ну, просто вже без виконання ліцензії. Там я її виграла, перше місце зайняла. Зараз спортсменка готується до етапу Кубку світу та Чемпіонату світу. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.